Війна на Сході триває, тож змушені повідомляти про нові втрати. У Дніпрі попрощалися із загиблим бійцем Романом Селіховим. Старший сержант пішов на передову в 2015 році. Був у складі 81-ї окремої аеромобільної бригади. Через рік повернувся до Дніпра, але ненадовго. Скоро узяв до рук зброю вже як інструктор-снайпер 72-ї окремої механізованої бригади. 10 листопада при виконанні бойового завдання на Світлодарському напрямку група Романа потрапила під радіокерований фугас. Від отриманих поранень він і сапер групи загинули на місці. Ще троє бійців тяжко поранені. Усі учасники групи командуванням об'єднаних сил представлені до державних нагород. Сапер Юрій Олійник і сержант Роман Селіхов, наш земляк, нагороджені посмертно. Прощалися із бійцем на Краснопільському кладовищі. В останню путь його проводжали побратими та рідні. Дев'ятий канал висловлює співчуття усім близьким Романа Селіхова. В авангарді групи, вторим в составі, якраз таки за його рівнем підготовки. І практично перші два чоловіки, які попали під взрив, вони отримали всю ударну волну і практично всі осколки, основна маса прийшла в них. Відповідно, вони, грубо говоря, собою прикрили остальних ребят, які отримали менше ранення за счет того, що просто не досталось того железа, яке прийняли себе перші два чоловіка. Это утрата не только для нас, для его друзей, для его родственников, в первую очередь, или для школы. Таких людей, как Роман, мало и в армии, и на гражданке. Это был действительно человек с большой буквы. Отличный товарищ и великолепный специалист своего дела.